На проспекті Перемоги у Луцьку сталося ДТП. Керманич Рено в'їхав у Ауді. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування із винуватцем автопригоди патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер це підтвердив. Виявилося, що рівень алкоголю у крові водія у 10 разів перевищує норму. На Керманича патрульні склали протоколи. Ще, дуйте. 2,09 проміли. Згідно з результатом?